Засоби маскування і тактичної медицини, теплі речі та одяг для цивільних доставили до Херсона працівники «Укрпошти». Допомогу збирали разом з волонтерами та громадськими організаціями, розповів директор Миколаївської та Херсонської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Євген Косоруков. Волонтер Херсонського гуманітарного штабу Ігор Суркан говорить, що отримані речі призначаються жителям міста, також підтримують деякі військові підрозділи. Тут запити абсолютно різні, я так скажу, від туалетного паперу до мастил, якими треба змащувати там зброю і так далі. Тобто тут діапазон, він такий абсолютно різнорідний. Зрозуміло, що ми починаємо потрошки готуватися і до зими, тому що це і пов'язано з теплими речами, це пов'язано із формою. Сьогодні ми отримали маскувальні сіті. Самі розумієте, для того, щоб зуміти краще приховати деякі наші можливості від сил противника. Також отримали хвостовики, підвоги теж, до речі, дуже необхідно. Хлопці далі знають, що з ним робити. Отримали бандажі, які, безперечно, врятують життя. До Херсонської міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша передали набір хірургічного обладнання. Ми придбали це обладнання завдяки спільній праці з Київською школою економіки. В тому числі нагадаю, що ми випустили в продаж марку «Херсонська область Краса та Велич» за 536 гривень, 500 з яких це були донатні гроші. За майже 2 години всього-навсього вони були розкуплені та на зібрані кошти, а це майже 500 тисяч гривень. Ми змогли придбати це обладнання, яке сьогодні і передаємо нашим шановним лікарям, які, не дивлячись на постійні обстріли, продовжують виконувати свої обов'язки. Керівниця закладу говорить, що це обладнання дуже важливе для лікарні. 1 серпня у нас був приліт в операційний блок, внаслідок чого, на жаль, і загинув лікар, і була важко поранена медична сестра, а також був пошкоджений оперблок, і в тому оперблокі знаходилось, ну, знаєте, найкраще наше обладнання для операцій. Тепер, каже Алла Малицька, хірургічне відділення лікарні зможе відновити повноцінну роботу. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсон.